Хочу, щоб ви мене зрозуміли. Я не звинувачу нікого із вас. Провина за все, що відбувається, тільки на російській державі. Але я впевнений, що кожній з вас очевидно, що мав би бути прогрес і в санкціях за цю агресію. І для нас це дуже потрібно. І нам це дуже допоможе. Такий прогрес, щоб Росія почала шукати мир. І тільки це може бути нашою спільною вимогою. Мир. Жодних компромісів за рахунок нашої територіальної цілісності, нашого суверенітету не може бути. Я вдячний усім, хто просуває шостий санкційний пакет, намагається зробити його ефективним. Однак його поки що, на жаль, чомусь немає. І чому ви залежите від Росії, від їх тиску, а не навпаки. Росія повинна залежати від вас. Чому Росія все ще може заробляти майже мільярд євро на день, продаючи енергоресурси? Чому банки, держави-терористи все ще працюють з Європою та світовою фінансовою системою? Серйозні запитання. І чому на території Євросоюзу все ще активні російські пропагандистські канали? Це інформаційна зброя Російської Федерації. Чому російські державні службовці, які підтримують війну, і судді, які відкрито допомагають репресіям, досі не під санкціями? Кожне з цих важливих питань не просто про санкційні пакети чи війну в Україні. Все це про нас з вами. Все це про саму Європу. Шановні друзі, пані та панове, тільки завдяки більшій єдності можна знайти ефективні відповіді на все, що робить Росія проти нас і робить проти вас.